Дитячий травматизм улітку зростає в кілька разів. Усе через зменшення контролю з боку батьків. Найбільш розповсюджені випадки – це сонячні опіки, необачне поводження у воді під час купання і отруєння. Також діти часто випадають через відчинені вікна. З травня лікарі зафіксували два таких інциденти. Все дедалі зростають ДТП за участю дітлахів на скейтах і велосипедах, тому батьки повинні більше уваги приділяти безпеці дитини під час канікул. Лето – это каникулы для детей, но очень тяжелая ситуация для взрослых, потому что дети находятся дома, взрослые продолжают работать, и это достаточно длительный период, когда дети находятся без присмотра. Наиболее широко распространенный травматизм, который мы начинаем встречать летом и практически не видим зимой, и, наверное, самый сложный и самый опасный – это падение детей с высоты. Наступило лето, жара, нам захотелось свежего воздуха, мы пооткрывали окна. Окна наши защищены противомоскитными сетками, чтобы насекомые не попадали в помещение. Но нужно помнить одну важную вещь, что для ребенка не имеет значения закрытое окно со стеклом или противомоскитная сетка. В одеській лікарні часто потрапляють діти з отруєннями різними шкідливими рідинами, аерозолями, які перебувають у відкритому доступі вдома. Тому лікарі радять не лишати дітей на самоті і слідкувати за харчуванням. Ще дуже цікава різновидність нашого дитячого травматизму – це різні жидкості, які випивають наші діти. Вот за последнюю неделю по сводкам нашей скорой помощи доставлены в детскую областную клиническую больницу ребенок, который выпил антипригарную жидкость, ребенок, который получил ожог кипятком и ребенок, который был травмирован. Еще очень, вы, наверное, тоже все знаете, нашумевшие такие травмы, которые получили наши дети, это травмы на батутах. Дети должны находиться в зоне воде, в той зоне, где взрослый родитель может, легко зайдя в воду, этого ребенка извлечь, и ему не надо заплывать достаточно глубоко. Тем более запрещается разрешать детям заплывать глубоко на плавсредствах в виде надувных матрасов, кругах и так далее, потому что течение и ветер может достаточно далеко отнести ребенка, а спасение его в этом плане очень сложное мероприятие и требует участия специалистов, потому что очень часто при спасении утопающего гибнут люди, которые пытаются это сделать. Трапляються випадки, коли батьки залишають дітей у зачиненій машині і відлучаються у справах. Навіть за 10 хвилин без циркуляції повітря температура в автомобілі щохвилини зростає. Дитина може просто задихнутися. Лікарі наголошують, що у будь-яких випадках травматизму необхідно відразу ж звертатися до лікарні.